призначення вакантних посад керівників підприємств, установ, організацій, об'єктів спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, області. Комісія є повноважною. На порядок денний засідання нашої комісії виносяться наступні питання. Перше – про порядок денний засідання конкурсної комісії обласної ради. Друге – про розгляд документів, поданих на участь у конкурсі на посаду директора Луцького геріатричного пансіонату та допуск претендентів до участі у конкурсі. Третє – про проведення конкурсного відбору на посаду директора Луцького геріатричного пансіонату та визначення переможця конкурсу. Четверте – різне. Пропоную затвердити порядок денний засідання нашої комісії за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Так. Шановні члени комісії, відповідно до пункту 19 нашого положення, розпорядженням голови Волинської обласної ради від 5 серпня цього року номер 384 було оголошено конкурс на заняття посади директора Луцького геріатричного пансіонату. Для участі у конкурсі документи було подано одним претендентом Гнатюк Аллою Вікторівною. Конкурсній комісії необхідно опрацювати подані документи щодо їх відповідності умовам участі у конкурсу та ухвалити рішення щодо допуску претендента до участі в конкурсі. Слово передаю Олені Олексіївні, яка ознайомить нас з поданими документами, з переліком. Олена Олексіївна, будь ласка. Хочу всіх присутніх довести до вашого відома, що подані Гнатюк Аллою Вікторівною документи відповідають визначеним порядком вимогам. Тобто є відповідна освіта, і, ну, всі документи відповідають вимогам, які ми і в оголошенні зазначали, і кваліф вимогам, які визначені в класифікаторі. Так, я тільки нагадаю членам комісії, що Алла Вікторівна – це нині діючий також директор геріатричного пансіонату. До Олени Олексіївни запитання стосовно можливо, документів. Можливо, хтось хоче ознайомитись? Андрій Григорович хоче ознайомитись. Скільки воно вже написали у нас? Це вже, певне, другий термін. Це друга кадація. Так. Да. Другий термін. Так. Да. Добула. Не були ми менше. У 75 народження окупанту, не ваша дівчина. То молодим тільки працювати. Ми колись по деяким вимогам навіть і додавали, що рекомендований вік до 60. Так, Андрій Григорович, зауважень не буде, так? Тому, шановні члени комісії, за результатами розгляду документів, я пропоную допустити Гнатюк Аллу Вікторівну до участі в конкурсі на посаду директора Луцького геріатричного пансіонату та вважати учасником конкурсу. Якщо інших пропозицій не буде, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. І так, вирішили допустити Аллу Вікторівну для участі у конкурсі. Переходимо до наступного питання. Власне, про співбесіду із учасником конкурсу Гнатюк Аллою Вікторівною. І пропоную встановити регламент. Для доповіді учасника 10 хвилин, для запитань 10 хвилин, для обговорення 5 хвилин. Інші пропозиції? Немає. Немає? Так, тоді запрошуємо Аллу Вікторівну на співбесіду. Так. Та, Алла Вікторівна, добрий день. Ми з вами зараз розпочинаємо співбесіду. Тому там можна сідати. У вас презентація є, так? Так, є презентація. Ну, присядьте, сідайте. Так, Алла Вікторівна, значить, вам для презентації зжатий в нас регламент, тому я думаю, що за 10 хвилин маєте справитися, основні тези вашої роботи, програми.
нам запрезентуйте, будь ласка. Луцький геріатричний пансіонат, установа, яка працює з 1982 року. На сьогоднішній день проживає 169 осіб, серед них 51 особа внутрішньо переміщених. Основні послуги, які ми надаємо, це послуги для людей похилого віку та для осіб з інвалідністю від 18 до 60 років. Установа, як я говорила, надає послуги соціальні, побутові, медичні, реабілітаційні і послуга організації денної зайнятості. Це вкрай важлива послуга, яка на сьогоднішній день є актуальна в закладі, і не тільки в закладі, але і в соціумі. Основною з послуг є послуга догляд стаціонарний. Це одна єдина послуга, яка в нас згідно законодавства поки що функціонує в нашому закладі. Суть цієї послуги полягає надання комфортних побутових умов для тих мешканців, які проживають в закладі, тобто забезпечення проживання теплом, затишком, побутовими умовами, медичними приладами, харчуванням чотирихразовим. І ми працюємо свою послугу, надаємо відповідно до державного стандарту надання соціальних послуг для стаціонарних закладів. Основною метою плану, тобто нашу роботу, яку ми проводили за свою каденцію 5 років, ми зробили в таких буклетах. Я можу дати, тобто я не буду звітувати, розказувати, де можна побачити про нашу діяльність. Основною метою, яку ми плануємо надалі наступні 5 років, це ми плануємо також створення, перше, це інноваційних моделей надання соціальних послуг. Тому що в нас попередньо було це створення комфортних умов для людей. І зараз друге питання, яке в нас іде, це створення інноваційних моделей, цікавих для розвитку самоденної і для забезпечення проживання тих людей, які проживають в нашому закладі. В чому вона полягає? Ця послуга полягає в відкритті нового відділення денного перебування. Тобто, коли можна буде людей, які потребують соціальної допомоги, люди соціально незахищені, на період, з денний період проживати в пансіонаті, надавати цю послугу і паралельно з цим ми вже прорахували отримати цю послугу платно, щоб кошти, які будуть надані від цієї послуги, йшли на установу, на роботу нашого закладу. Також ми вдосконалюємо реабілітаційні заходи, вдосконалюємо всі інші заходи, які у нас були наступними. На сьогоднішній час ми працюємо в рамках проєкту Товариства дітей Сілицького регіонального відділення, це є місце, це є Польща. Я відвідала по обміну досвідом саме ці заходи, і на сьогодні ми плануємо бути пілотною установою для втілення саме цих заходів, проведення в нашому закладі для наших же мешканців і для тих людей, які будуть потребувати, про що я попередньо говорила, то про денну зайнятість, де будуть люди перебувати і паралельно отримувати платну послугу. Основним планом маркетингу нашого закладу є спрямовано це продовження проведення термореновації стін закладу. Частково ми провели в 2018 році, ми провели термореновацію, вона в нас не закінчена. Плануємо також далі її провести, заміна даху. Тут ми не прописували, я не прописувала в цьому ще встановлення сонячних батарей. Попередньо в нас воно в планах є, але поки не будемо перескакувати далі, що воно може бути. Заміна насосу каналізації, який теж потребує, тому що установа існує з 82-го року, потребує повної заміни, це йде в планах на проведення заміни цього насосу. Впровадження електронної системи медичної системи для обліку документів. Це одна з нових систем, яка є актуальна зараз в медичних закладах. А так як ми соціально є медична установа, тобто цю електронну систему ми хочемо запровадити і у себе у закладі. Будівництво нового укриття. На сьогоднішній день ми зробили поточний ремонт підвалу, де провели, підлаштували, зробили місце для укриття. Але так як люди по старшого похилого віку, будівництво нового укриття потребує значних коштів, тому це в планах можливо або з додаткових субвенцій, або з додаткових коштів. Ми розуміємо, що зараз військовий стан, отримувати гроші на будівництво, ну то на перші часи в нас місце під укриття є для наших мешканців. Дооблаштувати територію і приміщення відеоспостереження, в нас також є відеоспостереження, але задля безпеки проживання людей ми також плануємо дооблаштувати. Придбати сучасні засоби реабілітації. У 2023 році ми відкрили маленьке відділення реабілітаційне, тому що наша робота спрямована на реабілітацію, на відновлення навиків тих людей, які проживають в закладі. Тому ми плануємо далі удосконалювати його, дообладнати місце для відпочинку для тих людей похилого віку,
зробити їм територію, тобто мистецьку зону, де вони можуть проводити свій час, дооблаштувати кімнати житлові вентиляційною системою, також нас частково облаштовано. Ну і в нас на меті ще придбати мікроавтобус для наших мешканців, тому що наші мешканці дуже часто їздять і на різні заходи, і на різні екскурсії, і тому для їхнього повного комфорту ми на меті маємо придбання такого автобусу. Основних заходів для надання послуг і в плану, звичайно, це має бути розвиток. Розвиток має бути професійний, фінансовий, технологічний. Професійний розвиток – це постійне підвищення навичок персоналу, постійне проведення тренінгів, навчань, вдосконалення і втілення нових методиків в роботі нашого закладу. Щодо економічних – це постійна розробка, моніторинг фінансових коштів, де можна їх придбати іншими джерелами доходу, а де ж можна використати їх раціонально. Ну і технологічний один такий розвиток – це ми плануємо, хочемо поставити в кімнатах для людей для комфортного проживання кондиціонери. Попередньо не дозволялося ставити людям кондиціонери похилого віку, але зараз є щодо мети для розвитку, дозволяє згідно чинного законодавства, тому ми плануємо, тобто так само не загального фонду, а спеціального фонду поступово придбати, тому що справді є потреба. Ми йдемо в європейські заклади, і я вважаю, що це повинно бути умови не тільки комфортні тумбочка, стіл, але має бути звичайна температура в кімнаті. Нашу роботу з пансіонату поділені на служби, у нас є медична служба, харчоблок, адміністрація, господарське. Тобто весь колектив, який створює ці соціальні належні умови для нашого закладу, для тих людей, які проживають в ньому. Тут я показала план фінансовий. Тобто, ще раз нагадаю, що у нас фінансування йде з загального фонду, тобто обласний бюджет, спеціального фонду – це пенсійні кошти і платні. І платні послуги, так. Платні послуги – це особи, які нас проживають на платній формі. Якщо можна подивитися по кривій, то в 2023 році у нас були доходи 1 300 000. Потім вони спали. Поясню чому. Тому що згідно нового зміни положення про геріатричний пансіонат, на прийом в пансіонат прийшли люди по їхніх доходах оцінювали, бо раніше брали згідно законодавства про сім'ю, тобто є діти, діти проплачували. Коли внесли зміни в положення про пансіонат, тепер є діти, але врахують по доходах. І тому наша крива так низько опустилася. На сьогоднішній день у нас 4 особи на платній формі, порівняно з 23-м роком, де було 15 осіб. Тобто це для нас було плюс, але маємо те, що маємо. Ну і наш девіз – зробити те, що всі вважають неможливим. Ми намагаємося зробити і наші мешканці те, що в соціумі, те, що в державі люди щось вважають неможливе, а наші особи з інвалідністю, люди похилого віку, ми працюємо з такою стратегією, саме для того, щоб розвивати наш будинок і називати будинок майбутнього. Алла Вікторівна, дякую за увагу. Дякую за презентацію. Шановні колеги, переходимо до запитань до кандидата. В кого будуть запитання, будь ласка? У мене будуть. Будь ласка, Андрій Григорович. Скажіть, будь ласка, скільки у вас зараз пацієнтів у вашому пансіонаті? На сьогодні 169 осіб. І скільки з них на платній основі? 4. 4, так. І є наша така форма проживання, називається диференційована, де відраховується 80%, не 75, а 80%. На диференційованій формі проживання 10 осіб. Всі інші проживають на державному утриманні. І скажіть, будь ласка, ліжко-день, скільки у вас забезпечується харчування? 135 гривень. 135 гривень. Так, чи будуть? У мене ще є питання. Ну, я рахую, що така доповідь змістовна, конкретна, але хочеться таке питання задати на рахунок енергоефективності. У вас зараз є такі чи проекти, чи ідеї, де ви бачите, що вам, наприклад, потрібні кошти для того, так, щоб там, можливо, там котельню там вдосконалити чи замінити. Але в зв'язку з сьогоднішньою ситуацією, що коштів немає, але ви бачите, що ви, наприклад, якщо б ми вам їх знайшли, то окупність була там рік, два, три. Є такі якісь ідеї? На рахунок котельні. У нас котельня є своя, але вона в нас зарезервована, у нас приміщення здано в оренду з організації, де надають нам гіокалорії. Тобто, насправді, направду, на сьогодні це є вигідно. Я поясню чому, тому що котельня своя і на сьогодні... По аутсорсингу, по аутсорсингу ви віддали в оренду? Так, так, так. Ну, згідно, у нас договір оренди з обласною радою. Калорія коштує? 4110 гривень. Я вам скажу, як ми компенсуємо. Ми не тільки, ми зараз тут немає опалення, да? Ми вставили бойлери на гарячу воду.
Тобто в нас вже ми не платимо за гіокалорії. Зимою в нас також вони, коли напалюють, нам вистачає того тепла людям, тобто вони вночі мають можливість відключити, тому що вистачає тепла. Бо пластикові вікна – енергозберігання, утеплення фасаду – енергозберігання. Щодо енергозберігання, я тут проговорила, заміна даху і встановлення сонячних батарей. Ми це прораховували. Ми це прораховували, і це орієнтовно десь років 6-7, щоб це на нашу установу. А сонячні батареї, да. Це не є так, така швидка окупність. Так, я вам кажу, 6-7 років, це не найменше. Якщо що можна ще трохи до цифр. Скільки, яка у вас площа? Якщо... Житлового будинку? Опалювальна площа яка? 6700 квадратів. 6700 і за опалювальний сезон, якщо пам'ятаєте, скільки за опалення ви платите? Повністю не скажу, тако за один день у нас йде в основному 3-4 гіокалорії. Помножити 4 гіокалорії помножити на 30 днів, це виходить 120 гіокалорій, опалювальний сезон на 5 місяців. Ну, тобто така сума. Ну, зараз вони не можуть чітко назвати суму, це треба на калькуляторі підрахувати, по цифрам я скажу. Ну, тут треба теж дивитися, прорахувати, тому що я думаю, що це якраз треба просто, щоб зараз не хочете на комісію переводити якусь в економіку, але аналіз. Я рекомендую. Ми провели аналіз, вони заповнювали форму, в нас все виведено, проаналізовано. Вартість по гіокалорії просто... Зазвичай всі ті, що підприємства, ті, що в містах, вони споживачі там теплокомуненерго місцевих, ну грубо кажучи, там вулиці тепло і так далі. А ті, що за межами міста, це все зазвичай твердопаливні котли. Ну і там відповідно і цінова межа якась там тих одна в межах невелика різниця, і ті, що користуються. Це будемо проводити слухання, це якраз буде добре, щоб порівняти і побачити. Ми проаналізували. Ми місяць тому перед опалювальним сезоном ми звернулися з запитом, заповнювали всі форми, і ми маємо. Ні, це все добре, це все форми заповнили, але я просто знаю. Можна буде на засіданні майнової комісії навіть оце розглянути питання. Я рекомендую, тому що тут є теж різні є ціни, різні є моменти по розпалюванню. Йому аби більше напалити і продати, все, тому що держава це є захищена стаття. Давайте ми там... будемо відволікатися від теми. Ну я рахую, ми не відволікаємося від теми, коли ми... Ну ми вже перейшли від... Ні, просто немає цифр, тому що я б хотів би, щоб ми це питання не просто обговорили, аби для галочки, тому що це є кошти і я чого це питання задав, не поясню до кінця. Якщо, наприклад, є нас комунальні заклади, яким потрібно, наприклад, елементарно переведемо на котельні, потрібно кошти, керівники сидять, чекають, незрозуміло чого. А я хотів якраз таку думку підняти, що можливо ми б і залучали б на сьогоднішній день кредити, так, наприклад, тут можна взяти, якщо, наприклад, взяти кредити, ви там за рік-два окуплюєте котельню, чого б ні? Ну, прикладом, чого ні? Ми чекаємо, коли там хтось там виділить кошти, я з приводу того підняв це питання. Але я згідний те, що ви говорите, що це більш ми можемо на майновій комісії розглянути, того в мене питань немає. Да. Да, дякую. У мене коротке по ВПО. З вас вже ж були евакуйовані, по-моєму, ще є, так? У вас сьогодні 51 особа. Взагалі за період військового стану ви прийняли більше 150 осіб. А решта? Зараз 51, куди вони? Залишилися. Це Харківська область, Вовчанський географічний пансіонат. А ті, що далі транзитом, кудись далі йшли? Ні, вони просто знайшли житло, проживають собі в місті Луцьку, тобто особисте житло знайшли і проживають. Скільки, якщо... А ви ще і маєте там місця? Ні. Да, там вже є, там бо ще ж приїжджають вако поїздити. Так. Але, Вікторовна, у мене ще запитання буде. Ви плануєте придбати мікроавтобус, так? Є у вас вже якісь думки, в який спосіб... За які кошти? Є. Ми маємо громадську організацію, нашу ми свою створили на базі нашого закладу. І тільки з громадськими організаціями за кордону співпрацює тільки таким чином. З волонтерами, З волонтерами є також є проекти, де на придбання саме для таких заходів. Через громадську організацію, не через установу. Ліцей так само придбали через проект, через німецьких партнерів, того саме. Тобто шляхи є не тільки бюджетні. Так, ми тільки цей шлях розглядаємо. Добренько. Чи будуть ще запитання? Ні, немає. Немає. Будуть, а оцей автобус, який ви придбаєте, він буде стояти на балансі громадської організації чи наша громадська організація на заклад, так і називається нашого закладу, розумієте? Воно ні, значення немає. Якщо немає. Там стоїть ГО, то це ГО. Якщо там стоїть КП, якщо воно буде придбано КП через громадську організацію, буде на балансі громадської організації стояти.
Це в залежності від того, як нам буде приданий цей автобус. Тому що я відразу скажу, це якщо буде воно за кордону, то тільки через громадську організацію. Ми не зможемо через заклад його прийняти. Тоді тільки на балансі громадської організації буде стояти. І ще маю питання до вас. У вас середньомісячний заробіток, зарплата плюс надбавки, премія, скільки виходить в середньому за місяць? 8-9 тисяч. 8-9 У нас тисяч. Люди, які працюють, особливо обслуговуючи персонал, отримують мінімальну заробітну плату. Відрахування 20% плюс відрахування військового збору, на руки люди отримують чистими 6300. Тобто обслуговуючий персонал. А ваша зарплата? Моя особиста зарплата 9800. То щось мало. А я щось дивлюсь в декларації, там виходить в мене в середньому. А я вам поясню, тому що в мене коли було переведення з директора на ТВО директора, там йшла виплата, тому що вони зробили розрахунок і в вересні, тоді мені виплатили ця сума, така велика була, через що я свою суму в декларації не закривала, щоб всі бачили, і всім пояснюю, чому така сума. Ну це мала зарплата, якщо чесно, для такого закладу. Бо я гуляю, дивлюсь там 38 тисяч, думаю, достойно, навіть дуже достойно. Це були виплати у вересні місяці. Але вони виплачують відповідно до тих нормативів і документів, які сьогодні існують. Тобто, якщо ми маємо залишку фонду заробітної плати, ми людям преміюємо, даємо надбавки, але ви розумієте, коли мінімальна заробітна плата добити надбавку якусь, тобто це диспалювання тих коштів, які в нас є в фонді. Це дуже важко. Дуже хорошо, а як нам вам допомогти вирішити цю проблему? Тарифний розряд змінити, розумієте? Зробити зміни в тарифній сітці. Коли поставити на перший безпосередньо. Ми написали, ми зверталися до міністерства, напевно. Ну, так, давайте піднімати це питання. А ми піднімали вже. Ні, я маю на увазі від нас, від обласної ради. Ми піднімаємо це питання. Ігор Володимирович, ми це питання піднімали, навіть відповідні звернення ми були від обласної ради. Коли? Так. Ну, це було дуже давно, якщо... Я пропоную, щоб ми на наступній сесії оновили це питання і все-таки... Зробіть звернення на голову, і ми це питання знову. Будь ласка, дуже будемо, бо дуже важко знайти людину на таку зарплату, на роботу. Ні, ми рутової... Належно виконували обов'язки. Візьміть, зробіть звернення, і ми будемо від обласної ради знову це питання шевелити. Добре, шановні члени комісії, якщо запитань більше нема, то ми переходимо до обговорення кандидатури, яке проводиться в нас відповідно до положення в закритому режимі. Але ми можемо всі разом чи будемо по ні, ми все по черзі, бо це в нас окреме засідання. Добре. Тільки члени комісії. Так, тільки члени комісії. Тому всіх присутніх, які є не членами комісії, прошу покинути приміщення роботи комісії. Так, шановні члени комісії, шановні присутні, після обговорення кандидатури Гнатюка Алли Вікторовни комісія ухвалила рішення визнати переможцем конкурсу Гнатюк Аллу Вікторовну та рекомендувати призначити її на посаду директора Луцького геріатричного пансіонату терміном на 5 років. Тому, Алла Вікторівна, вітаємо вас з перемогою в конкурсі. Ну і бажаємо пройти профільну комісію, також дякую. Рішення Луцької обласної ради. Ну, дякую за довіру. Працюйте, успіхи. Шановні члени комісії, на цьому засідання нашої комісії завершено. Дякую всім за участь і за роботу.